отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому з оглядом важливих подій цієї середи, 10 січня. 42 бойових зіткнення за добу. Напруженою залишається ситуація на фронті. За даними Генштабу, окупанти не полишають спроб прорвати оборону українського війська. Ворожі наступи відбили на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. На Херсонщині намагалися вибити українських оборонців з плацдармів на лівому березі Дніпра без успіху. Ракетні війська завдали удару по двох районах зосередження ворога. Вдарили також по пункту управління складу боєприпасів та станції радіоелектронної боротьби росіян. Подалі від війни рятувальники евакуювали ще двох мешканців Авдіївки. Місто зруйноване ущент. Наразі там ведуться найзапекліші бої. Літніх чоловіка та жінку вивезли з міста поліцейські і передали рятувальникам. Не залишили їхнього домашнього улюбленця. Людей разом із кішкою доставили у більш безпечний район області. Росія готує наступ на Харківщину, і усе задля того, аби створити 15-кілометрову буферну зону. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики кажуть, так росіяни планують вберегти Бєлгородську область від обстрілів. Марта Шикула далі. Повітряна тривога та бавовна у російському Бєлгороді – явище вже звичне. То невідомі снаряди цілять у двір житлового будинку, то невідомі цілі атакують різні райони області, а спецпризначенці ГУРМО, РДК та Легіон Свободи влаштовують рейди. Місцеве населення налякане не на жарт, тож влада вирішила захистити своїх. Речник Кремля Дмитро Пісков заявив, що російські війська зроблять усе, аби не допустити обстрілів Білгородщини з боку України. Оскільки окупанти певні, що Бєлгород атакують ЗСУ, вони намагатимуться відсунути від кордону українські РСЗВ та артилерію. І аж на 15 кілометрів, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. То, що там москалі намагаються створити якісь буферну зону, якісь там вирішити свої проблеми, ну хай створюють. У нас є чітка концепція про те, що війна має поступово переводитись на територію Російської Федерації. Ми вже пам'ятаємо вислів Черчилля про те, що будь-яка країна, яка починає війну, має розуміти, що рано чи пізно війна прийде на її територію. Ну от ми маємо цим займатися. А те, що роблять російські війська на Харківщині, лише показуха для Кремля. Жодних спроб наступу наразі немає. У цьому також певні аналітики Інституту вивчення війни. Мовляв, нині розгорнути масштабне вторгнення на 15 кілометрів углиб і кілька сотень завширшки потребує більше сил та засобів, ніж є у Росії. Ця буферна зона, про яку вони говорять, і про ці наступи саме на цьому напрямку, вони вкрали українців. Тому що саме Україна хотіла, і наша держава хоче, і так воно буде, створить буферну зону якраз на територіях Білгородщини, Брянщини, Курщини і тих інших прифронтових регіонів, які з Україною сьогодні є на кордоні. Це буде після перемоги, тому що звідти йде багато небезпеки. Державний кордон 91-го року – це мета. А інша мета, яка закладена в сенс цієї тези, я впевнений, це якраз створення Україною буферної зони в глибину території Російської Федерації. Аналітики стверджують, усе, що нині можуть зробити російські військові на Харківщині, відволікти сили оборони від активних дій на Куп'янському напрямку. Марта Шикула, п'ятий канал. Новий пакет військової допомоги та політична підтримка. Володимир Зеленський з неанонсованим візитом у Литві. Зустрівся із президентом Гітанасом Наусєдою, поспілкувався із прем'єр-міністром і спікером Сейму. Обговорили безпеку, інтеграцію до ЄС і НАТО, а також співпрацю у галузі протиповітряної оборони. Усі деталі переговорів розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Отже, Михайло, то які основні теми зустрічі та чи досягли конкретних домовленостей?
Ну, зокрема, говорили і про військову підтримку України, і литовський президент Гітанас Науседа оголосив про новий пакет військової допомоги Україні розміром у 200 мільйонів євро. В нього війдуть і боєприпаси, і додаткове спорядження, а також генератори. Ну і в лютому від Литви ми отримуємо додаткові бронетранспортери. Говорили також і про створення спільних військових підприємств, зокрема, із виробництва озброєння, і в цьому зацікавлення як Литва, так і Україна, адже нині в світі, не лише в Україні, але й в Європі, і в світі не вистачає ось того озброєння, не вистачає систем протиповітряної оборони, і тому зараз всі країни мають об'єднатися і створювати спільні підприємства для виробництва ось того озброєння, щоб долати ті навали, які зараз є, провокує Російська Федерація. Зокрема, говорили про створення додаткових елементів систем протиповітряної оборони. На жаль, ні Литва, ні Україна не виробляє вдосталь системи протиповітряної оборони, але домовилися, що виготовлятимуть засоби для боротьби з дронами. Давайте почуємо двох президентів. Загальний в світі дефіцит зброї. Зброї бракує для нас, зброї не вистачає для всього світу. І порожні склади, і багато викликів для оборони багатьох країн світу. І тому ми зацікавлені в копродукції. Ми почали цю роботу з партнерами Сполучених Штатів Америки, з багатьма компаніями. Продовжили цю роботу з європейськими партнерами. Ми будемо це робити постійно, не чекати, поки весь дефіцит сам собою закриється. Цього не буде, цього не станеться. Що стосується того, що ми сьогодні ще не в змозі разом з партнерами найближчим часом виробляти, це сучасні протиповітряні системи протиповітряної оборони. Цього бракує дуже сильно. Я хочу звернути увагу, ми ще не мали таких договорів у військовій сфері, як той, що ми підписали сьогодні. На ринку зброї достатньо багато грошей, але дуже мало самих виробничих можливостей, щоб можна було ці гроші використати і виготовити продукт. Ось чому треба все більше розкривати військовий промисловий потенціал. Литва, Україна та весь Європейський Союз повинні зосередитись на цьому. Мусимо допомогти Україні не лише військово, але й політично. І Литва дуже добре розуміє свою відповідальність, бо ми є голосом України там, де вона не може сама озвучити свої вимоги. Говорили також і про європейські та північноатлантичні прагнення України, адже Україна прямує до Європейського Союзу та НАТО, а Литва, як один із тих, хто підтримує ці прагнення, готова підставити плече і допомагати у здійсненні реформ, які вимагає від України Європейський Союз, ну і вимагає від України і НАТО, і Литва. Литовський президент наголосив, що якщо в когось донедавна були сумніви, що Україна буде в НАТО, то після Вільнюського саміту таких сумнівів вже ні в кого немає. І зараз лише питання, коли Україна стане повноправним членом НАТО. А Литва буде в цьому допомагати Україні пришвидшувати ці процеси. Михайло, ще було в програмі візиту. Можливо, встиг президент поспілкуватися не лише із політиками? Насправді, український президент спілкувався не лише з політичними лідерами і владою Литви, але встиг і поспілкуватися із самими литовцями. Виступив на одній з центральних площ Вільнюса, звернувся до литовців. І тут досить гарно зустрічали українську делегацію, підготували перформанс, заспівали український гімн. Ну і зі словами виступив і як литовський, так і український президенти. Ну і вони наголосили, що насправді Путін не зупинить, якщо Путіна не зупинити, то він може піти і далі. І саме стійкість українського литовського народу, вона демонструє той спротив, який нині є в світі проти путінського режиму. Ну і за словами українського президента, якщо не зупинити його зараз, то наступними можуть стати Литва, Латвія, Естонія, Молдова. І саме тому зараз потрібно допомагати Україні виборювати своє право на свободу і незалежність. Давайте почуємо.
Зараз, коли Москва пробує повернути свою стару імперію усім спектром сучасної зброї, наша українська сміливість – це також і вам допомога. Наша з вами єдність – це також і вам безпекова гарантія. Стійкість наших воїнів – це також і ваша стійкість, і наше українське передчуття, що Росія не витримає. Якщо продовжувати бити її, це також підтвердження і нашої з вами правоти. Правоти нашого спільного історичного вибору – вибору бути незалежними. Коли всі допомагають одному, свобода кожного виграє. І це правило неодноразово спрацювало в історії, спрацює тепер для усіх нас. Ну і ще додам, що наступними візитами будуть у президента України Латвія та Естонія. І за всіми подіями можете стежити на нашому YouTube-каналі. Там будуть прямі трансляції із цих подій. Дякую, Михайле. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу», відстежує турне Володимира Зеленського країнами Балтії, яке розпочалося сьогодні візитом до Литви. Далі про події на іншому континенті. Еквадор на межі громадянської війни. Латиноамериканську країну сколихнули внутрішні заворушення. Проти влади повстали кримінальні синдикати та наркокартелі. Бойовики вчиняють розбої та нападають на в'язниці, беруть у полон та розстрілюють тюремних наглядачів. Внаслідок сутичок вже загинуло щонайменше десяток осіб. Понад сотня у заручниках. Влада тим часом зняла всі обмеження, і силовиків, армії та поліції надали повний карт-бланш на застосування сили. Докладніше у сюжеті Антона Кочеренка. У масці з револьвером та пляшкою бензину. Вулиці Еквадору перетворились на театр ситуативних бойових дій. Держава стоїть за крок від круговерті громадянської війни. Заворушення виникли не на порожньому місці. Іскра протистояння спалахнула через рішення президента. Напередодні Даніель Нобоа оголосив загальнонаціональний надзвичайний стан. Виправдав це втечею з ув'язнення лідера синдикату Лос Чонерос Адольфа Вільямари. Барон спромігся вибратися з в'язниці у місті Гуаякіль кілька днів тому. Я дав вказівку військовим і поліцейським взяти контроль над в'язницями. Щойно підписав указ про надзвичайний стан, щоб Збройні сили мали повну політику і правову підтримку в своїх діях. Я закликаю громадян, тому що це боротьба кожного з нас до підтримки. Україні настав час змін. Наших законів недостатньо для того, щоб жити в мирі. Подальші події нагадували лавину. Країну сколихнули тюремні бунти. Певній кількості злочинців вдалося втекти. Банди нападали на в'язниці, брали в заручників охоронців. Деяких розстрілювали на камеру, іншим приставляли до горла ножі та змушували записувати відеозвернення до президента. У Аякілі бойовики напали на тамтешній університет. Рятуючись, студенти намагались втекти з території закладу. Дехто вибратися з будівлі не зміг. Довелось барикадуватись в аудиторіях. Але найбільш зухвалим актом терору став напад на телестудії у Гуаякілі. Озброєні люди у масках перервали етер наживо каналу TC Телевісіон. Зі зброєю у руках терористи захопили журналістів та запрошених експертів. Ведучому показово поклали у кишеню вибухівку. Згодом студію вдалося деблокувати та звільнити бранців. На місці виявили стрілецьку зброю та вибухові пристрої. Затримали понад десяток зловмисників. Спочатку ми взяли під контроль зовнішній периметр. Вивели всіх працівників з телеканалу. Вже потім увійшли тактичні підрозділи. Заарештовано 13 осіб. Їх передадуть компетентним органам. Ми також вилучили кілька одиниць вогнепальної зброї. Дві рушниці, два пістолети, гранати, а також вибухові матеріали.
обстріляли. Захопили два транспортні засоби, які використовувалися злочинцями для пересування. В Еквадорі оголосили стан внутрішнього конфлікту. Армію та сили безпеки перевели у повну боєготовність. На вулицях країни з'явилась броньована техніка. Місцеві банди та кримінальні організації оголосили терористичними. Силовики отримали повну свободу дій. Військовим та поліцейським гарантували помилування під час виконання службових обов'язків. Громадськість тим часом у паніці. В країні назріває транспортний колапс. Люди масово покидають домівки. У місті тривожно. Люди йдуть раніше додому з роботи. Багато людей виїжджає. Трафік перевантажений. Всюди волають сигналізації. Хаос. На роботі нам дають вказівки виходити раніше, тому що транспорт затримується. Рекомендую триматися далі від будь-яких підозрілих предметів. Усі нажахані. Ситуація дуже нервова. Паніка шириться, як інфекція. Неспокій вийшов за адмінмежі Еквадору. Сусіднє Перу лаштує на півночі війська. Влада розширила масштаби надзвичайного стану в країні. Ми оголосимо надзвичайний стан вздовж всього північного кордону. В деяких районах він діє від листопада. Але цього разу надзвичайні заходи поширяться і на інші прикордонні регіони – Амазонас, Кахамарка та Лорето. Безпекова ситуація в Еквадорі погіршувалася від літа. У серпні країна обрала нового президента. Однак запам'яталась кампанія геть не цим. Вибори відбулись на тлі політичних замахів. Одного з кандидатів у президенти Фернандо Вільявісенсіо вбили на початку серпня. Тож президентська гонка пройшла напружено. На дільницях та під час виступів претенденти на пост приходили в бронежилетах та шоломах. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Порадив військовому на милицях прискакати ближче до таксі. У Львові таксист відмовився вести ветерана, бо той стояв задалеко від нього. Коли учасник бойових дій пояснив, що він стоїть на одній нозі на морозі, перевізник просто скасував замовлення. Ветеран написав про цей випадок у соцмережі. У коментарях люди повідомляли, така поведінка служби таксі систематична і закликали бойкотувати її. Ганна Рибалка продовжить. Це мала бути звичайна поїздка на таксі, а перетворилася на справжній жах. Пізно ввечері ветеран війни Андрій Мочурад викликав авто на залізничний вокзал у Львові. Водія попередив, він на милицях. Це була достатньо пізня година, я знаходився на залізничному вокзалі, і мені потрібно було скористатися таксівкою. Це було близько 11-ї вечора, тобто погода, температура вже зрозуміла, так? Андрій каже, розв'язка біля залізничного вокзалу не дозволяє під'їхати в притул до входу, адже там суцільна пішохідна зона. Відтак чоловік підійшов до скверу неподалік. Я, власне, йому набрав, що я на милицях стою тут і тут. Нуль реакції. Пишу, де ви є? Нуль реакції. Але машина ніби прибула. І GPS не показує точно, власне, де саме ця машина є. Тобто він показує, що він десь зупинився біля мене. Але я не бачу цієї машини там, де показує GPS. Він щось нерозбірливо говорить хамовитим тоном. Там далі хамство, там далі нерозуміння, крик, я стою там, де завжди таксисти. Я йому ще раз кажу, я на милицях, я не можу пробігтись, подивитись, де ти є. Скасовує замовлення. Андрій одразу звернувся до служби підтримки, просив надати дані водія, аби напряму з'ясувати, чому той покинув його на призволяще і не виконав замовлення. Утім, представники компанії відмовили і заблокували Андрія у додатку. Якщо я викликав таксівку, з мого боку не було скасування, я намагався скористатися, але через поведінку водія я не міг сісти. Це є не надання послуги. Не надання послуги людини, яка на даний момент є маломобільною. Про випадок хамства щодо військових П'ятому каналу розповів і інший учасник бойових дій. Переселенець із Криму Сергій Вікарчук. Каже, постійно стикається зі зневагою до військових з боку водіїв міжміських маршруток. Їхав також в ТЦК, щоб пройти медогляд ВЛК. І я увійшов в маршрутку, і водій з такою ненавистю повідомив мені, що він не соціальний транспорт. На русском язикі вже ж. Я, якщо відверто, показавши своє УБД, просто розвернувся і просто сів. Навіть не сплатив, навіть не став з ним сваритися, мені не було часу. І якщо відверто, така історія системна. Сергій Вікарчук каже, крапку в постійних конфліктах між ветеранами та перевізниками міг би поставити уряд, запровадивши монетизацію пільг. Утім, інший бік проблеми
проблеми – нерозуміння психологічного стану тих, хто вже пройшов війну, і тих, хто нині боронить країну. Мене це обурює, що здоровий бик, я так собі дозволю висловитись, здоровий бик до мене говорить російською, коли я оплачую йому гроші за перевезення, і в тому числі в розмові дуже часто ображає військових. Так, це таксист Болт, у нас громадянська війна. Та Київ – це таксист Болт. Був інший випадок, коли я їхав до того ж вокзалу, коли таксист нагло зупинився на сусідній вулиці і каже, ви що, підійти не можете? Я написав, що я на милицях. Мені питають, ти не можеш підійти? П'ятий канал звернувся до компанії Болт, водій якої полінувався під'їхати до ветерана на милицях. Там надали письмову відповідь, запевнили, вивчають ситуацію і зв'язуються з учасниками інциденту. Кажуть, безпека всіх пасажирів і водіїв є їхнім найвищим пріоритетом. Утім, відповісти на наші конкретні запитання щодо інциденту з Андрієм відмовилися. Ми глибоко стурбовані ситуацією, що сталася у Львові. У разі надходження звернень до служби підтримки, компанія «Болт» ретельно вивчає ситуацію та зв'язується з усіма учасниками інциденту. Залежно від випадку, опису проблеми пасажирам, історії та рейтингу водія, ми вирішуємо, як діяти в тій чи іншій ситуації. Іноді з метою розслідування ми блокуємо всіх учасників інциденту, що дозволяє нам краще розібратися в деталях і прийняти найбільш обґрунтоване рішення. Андрій вважає, якщо компанія покриває водіїв, які не виконують свою роботу та ще й ображають військових, стає співучасником такої поведінки. Натомість механізму, як захистити права ветерана, немає. І водії, і служба таксі мають понести юридичну відповідальність, вважає ветеран. Адже в країні чимало воїнів з ампутацією, які одного дня можуть опинитися на місці Андрія. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Чи розглядатимуть у залі парламенту? У профільному комітеті не змогли дійти згоди щодо законопроєкту про мобілізацію. Сьогоднішнє засідання перенесли. Обговорення продовжать уже завтра, адже лідери парламентських фракцій не дійшли згоди щодо низки норм законопроєкту. Про це повідомила народна депутатка від Євросолідарності Ірина Фріз. Водночас наголосила, що у внесеному урядом документі є антиконституційні та корупційні норми. Цей законопроєкт варто відкликати, а не розглядати у залі Верховної Ради. Нагадаю, раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що законопроєкт про мобілізацію у парламенті візьмуться розглядати уже завтра. Йдеться про перше читання. Обговорюватимуть документ із правками профільного комітету. Загалом у Верховній Раді, окрім урядового, є ще 4 альтернативні законопроєкти щодо мобілізації. Постанову про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки і оборони не винесли на порядок денний пленарного засідання. Про це повідомила народна депутатка Софія Федина у своєму Фейсбуці. Проти виступили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і голова фракції «Слуга народу» Давида Рахамія. Як повідомляє народний депутат Ярослав Железняк, постанову про звільнення Безуглої намагалися поставити у порядок денний, зокрема, депутати від партії «Голос» та «Європейська солідарність». Спробували навіть блокувати трибуну. Зрештою, засідання достроково закрили. Нагадаю, що звільнити скандальну нардепку запропонував комітет. Безугла назвала таке рішення підступним і запевнила, що здаватися не збирається. Останні місяці посадовиця регулярно критикувала головнокомандувача Валерія Залужного і вимагала його звільнення. Крім того, Безугла проводила опитування на своїй сторінці у Фейсбуці, цікавилася, зокрема, чи бажають українці смерті депутатам. Поновити трансляції засідань парламенту та повернути журналістів до Верховної Ради закликав лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Він застеріг, третій рік повномасштабної війни буде важчим і влада не повинна повторювати своїх помилок. Ми вимагаємо негайно поставити і розглянути перше законопроект про п'яту колону Росії, Московську церкву. Друге, треба негайно припинити спробу зіткнути військове і військово-політичне керівництво держави, спростити процедуру надання УБД,
Ми вимагаємо 30% ПДФО бригад повернути на рахунки бригад. Ми вимагаємо створити ТСК про фортифікаційні споруди, бо не будівництво є злочин. Ми вимагаємо, щоб Російську Думу не порівнювати з Верховною Радою України. Хочеш змін – роби, переконаний харків'янин Антон Буряков. 4 роки тому чоловік розпочав перетворення на прогонах і маршах власного поверху. Тепер там замість холодного коридору – затишний куточок Італії. А харків'янин вже мріє про перетворення усієї 16-поверхівки. Більшість мешканців будинку такі зміни підтримують. Який вигляд має під'їзд, бачила наша Оксана Нечепаренко. Добро пожаловати! Це ви заходите в простір, де не було світла, де були якісь шини, де було щось набросано, тобто постійно йшов, тут світла не було. І ти проходив квартири. Саме цього тамбуру почалося перетворення під'їзду 16-поверхівки у Харкові. Це затишний простір для себе та сусідів створив Антон Буряков. Оцю штучку я теж сам робив, тобто з дерева. Тобто, лампи. Це от мій новий друг, він займається меддю. Клими на підлозі, краєвиди Італії на стінах, дизайнерські люстри та дерево – це вже спільний коридор 15-го поверху, де мешкає Антон. Коли ти розумієш, що знутрі тобі щось не подобається, то ти міняєш це снаружи. Ну, от я почав це от робити. З сусідами поговорив, сказав, що я готовий брати відповідальність і робити тут ремонт. Ідея перетворити звичайний коридор багатоповерхівки на затишний куточок Італії в Антона виникла 4 роки тому. Частину робіт він виконав самотужки. До інших залучив сусідів та друзів, художників і дизайнерів. Планувалось, що тут потрібні буде брусія, що коли ти чекаєш ліфта, ти там 3-5 разів зробив, ну і гаразд себе відчуваєш. Часи було тут, а зараз вони висять перед ліфтом. Будете, я реставрувала. Це, кстати, ручна робота. Не знаю, який це вік і що це, як це. Ну, це досталось нам в плохому стані, і я реставрувала. Пані Лариса – художниця. Каже, їй пощастило мати такого сусіда під час ремонту свого поверху. Вона допомагала з підбором кольорів для стін. Хто не попадає сюди перший раз, всі в захваті. Просто не останавливаються, то ли виходити, то ли це квартира, то ли це етаж. Декілька років тому такий був поверх, так. Був покрашений ще в розовий фарбу. Це ще не відремонтований простір. Антон каже, майже таким був його поверх до перетворення. От таке ти бачив. Оце стружка яка отака. І от що відчуває? От що от вас калихається? Ви бажаєте на це дивитись? Чи ви бажаєте якомога швидше звідсіля уйти? У квітні торік у багатоповерхівку, де мешкає Антон, влучила ракета, вигоріло кілька квартир. Та попри війну, чоловік і далі перетворює спільний з сусідами простір. Півроку тому взявся за перший поверх. Тут вже пофарбовані та оздоблені деревом та кахлями кілька приміщень. Оце я на тому тижні це робив, хтось отак пілку, так це знімав. Потім той же колір, тобто зразу брав там два ведра, які на цей теж вистачить. Тобто ця кімната наступна. Сусіди підтримують ініціативу Антона грошима, матеріалами та теж стають до роботи. І так у нас депресивне настроєння, а коли заходиш і щось міняється в лучшу сторону, що робити? Ми все одно город відстраюємо. Антон планує відремонтувати усі поверхи 16-поверхівки, в якій мешкає. Кожен зі спільних коридорів, за його задумом, має перетворитися на куточок однієї з європейських країн. А на першому мріє зробити бібліотеку для мешканців будинку. Оксана Нечепаренко, Антонов Іжас, Харків, 5 канал.
Ну і масштабніший міждержавний проєкт із Данії до Німеччини за 7 хвилин замість 45. Таку можливість дасть новий підводний тунель, який споруджують через одну із проток у Балтійському морі. Він має стати найдовшим у світі. Завершити будівництво мають у 2029 році. Тунелем курсуватимуть автівки і залізниця. Це відкриє краще сполучення між Скандинавією та Центральною Європою. Про деталі спорудження тунелю дізнавалася Нонна Стефанова. Фемарнбельтський тунель. Назва непроста для вимови. Украй складний і проєкт, що має таку назву. Це підводний тунель, який має перетнути Фемарнбельтську протоку у Балтійському морі і прокласти найкоротший шлях між Данією і Німеччиною. Ласкаво просимо до Фемарнбелту. Поки життя морських глибин триває, як зазвичай, під морським дном з'явилося дещо нове. Це 18-кілометрове сполучення, що складається з найдовшого у світі підводного тунелю між Данією та Німеччиною, між Скандинавією та рештою Європи. Тунель має з'єднати острів Лоллан у Данії з островом Фемарн у Німеччині і значно скоротить шлях між великими містами обох держав. Так, подорож між Копенгагеном та Гамбургом триватиме 2 години, а зараз 5. Ми зробили багато досліджень і з'ясували, що найкращим рішенням для сполучення Данії та Німеччини є будівництво підводного тунелю. Робимо це таким чином. Копаємо траншеї між обома країнами. Потім заздалегідь виготовляємо величезні елементи тунелю, які згодом розмістять у цій траншеї. Нам потрібно це сполучення між Данією і Німеччиною, аби будувати кращі інфраструктурні проєкти між усією Європою. А також, щоб скоротити шлях, створити коридор, який дозволить більш енергоефективному зеленому транспорту подорожувати зі Швеції, Норвегії до решти Європи. За планом, у підводному тунелі буде автомобільний шлях і залізниця. Вони дозволять перетнути протоку за 10 хвилин на авто або ж за 7 потягом. Зараз потрібно 45 хвилин для паромного сполучення. Тут, де ми зараз стоїмо, приблизно 12 метрів. Дамба, яка нас оточує, ще плюс 4. А з іншого боку – море. Отже, ми зараз фактично нижче рівня моря. Це старе морське дно. Це дуже важливо, тому що Данія є своєрідними воротами до Балтики. А це означає, що нам дуже потрібні транспортні шляхи через море. Тунель стане воротами між Скандинавією і Європейським континентом. Отже, буде багато руху, багато транспорту, а це зазвичай додає подальшої активності. Із недоліків будівництва називають шкоду для екології, зокрема для морського дна, а також збільшення трафіку, але відзначають і користь для довкілля. Коротший шлях і використання залізниці, а отже менше використання пального та зменшення шкідливих викидів. Спорудження тунелю розпочалося 1 січня 2021 року. Завершити роботи мають 2029-го. Кошторис проєкту – 8 мільярдів доларів. Нонна Стефанова, 5 канал. Три крапки на цьому поставимо. Більше новин вже у наступному випуску. Ну а зовсім скоро побачимося у дискусійній частині нашого етеру марафоні «Незламна країна».